підсумовуємо події, головні події цього ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Двоє військових поранено минулої доби на сході. Бойовики 40 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Напружена ситуація на Донецькому напрямку. Під обстрілами там опинилися Кримське, Троїцьке, Зайцеве і Опитне. Вкотре російські найманці обстріляли околиці станиці Луганської, аби не допустити на цій ділянці розведення військ, як було узгоджено у Мінську, повідомляють у штабі. Ситуація на Донбасі загострюється. Бойовики повним ходом застосовують танки і артилерію. Доходить аж до 152-го калібру. Українським військовим дедалі частіше доводиться відкривати вогонь у відповідь. Про ситуацію в найгарячіших точках на передовій. Докладніше Ігор Ливанок. Це околиця Маріуполя. Таку канонаду жителі півмільйонного міста чули востаннє зо 3 роки тому. Ворог ударив з артилерії по селищу Талаківка, що фактично є передмістям столиці Приазов'я. Окупанти випустили близько 100 мін та снарядів. Зруйновані господарські споруди. Дивом ніхто з мирного люду не постраждав. Та в підвал ховалися взагалі. Тобто таке було, що я не знаю, що такого ще не було, але не таке. Це ужас, ужас. Земля труситься, у хаті труситься, стінки, все полопалось. А це відео на телефон зафільмували наші армійці під Авдіївкою. Найманці з Градів обстрілюють українські позиції. Розрив 2,5. Ворог активізувався на всіх напрямках. Це вже Луганщина. Нульові позиції в районі Троїцького. Бійці кажуть, обстріли тут щодня. Крайнє час, допустимо, по нашому населеному пункту, по Троїцькому, почали працювати по гражданським. Там живуть мирні люди, пасуть коров, діти в школу ходять. Там немає військових, куди вони стріляють. Тож командування бригади віддало наказ вгамувати ворога. Була поставлена задача командирам бригади зібрати 2 відділення. Взять легкое вооружение, то есть, которое может нам выделить батальон, и нанести удар по одной из самых сложных позиций, которые находятся на зоне ответственности нашей бригады. Завдання армійці виконали невідмінно. Це горять ворожі укріплення, з яких окупанти обстрілювали наші позиції і коригували вогонь артилерії, що гатила по Троїцькому. Наші бійці з протитанкових гранатометів знищили бліндаж бойовиків. Супротивник зазнав втрат. Закинуй. Ігор Ливанок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. З Донбасу. Новини телеканал «Інтер». МЗС України вимагає звільнити ув'язнених у Росії українців через загрозу їхньому життю. Йдеться про режисера Олега Сенцова, затриманого 2014 року, а також кримського фермера Володимира Балуха, якого взяли під варту 2 роки тому. Обидва засуджених оголосили голодування. Докладніше розкажуть наші кореспонденти. Росія, Ростовська область. Це кадри судового засідання 2015 року. Саме тут українському режисерові та письменнику Олегу Сінцову оголосили вирок. Наказання підвищення свободи на срок 20 років з колонії строгого режиму. 20 років суворого режиму за нібито організацію злочинного угруповання на території окупованого Криму. За версією слідства, Сінцов і його напарник планували знищити пам'ятник Ленінові. Сам підсудний усі підозри спростував. Я ніколи не є учасником правого сектора, не організовував ніяких терористичних груп, не організовував ніяких терористичних актів на території Криму. У російській в'язниці він уже 4 роки і за весь цей час жодного разу не просив про звільнення. Його вимога – відпустити українських політв'язнів – 64 людини. Тим часом на його підтримку проходять масові акції з хештегом «Free Сінцов». Через бездіяльність влади 10 днів тому Олег Сінцов оголосив голодування. Лікарі визнають, наслідки можуть бути незворотними. В принципі, все залежить від ісходного стану. Вважається, можуть розвитися змінення близькі к необратимому. На підтримку Сінцова виступає чимало людей, зокрема його колеги по кіноіндустрії. Конечно, я очень сильно поддерживаю тот момент, что этот беспредел и это беззаконие, и ну, нарочитое беззаконие, конечно, должно прекратиться. По поводу там голодовки я могу сказать следующее, что это позиция гражданская. Держись, держись, и силы духа тебе еще больше
чем у тебя есть. И смысл обращаться к тем персонам, политикам, дипломатам, которые могут повлиять. Я думаю, что эта волна, которую сейчас мы, украинцы, гражданское общество поднимаем в Украине, оно будет по всему миру. Я очень в это верю и надеюсь. Висловився на підтримку Сінцова і кінопродюсер Володимир Філіпов. Він повідомив, що сьогодні сотні людей знову зберуться біля російського посольства в Києві на акцію «Фрі Сінцов», яка триватиме доти, доки режисер не вийде на волю. Я не знаю, чого можуть стоїти твої убіждення, не готов за ним пострадати і вмереть. Самий страшний гріх на землі – це трусость. Так написав великий русский писатель Булгаков в книге «Масса Маргарита». Я з ним согласен. Поліна Спасенко, Юлія Жешко, Андрій Ярковий, Павло Лисенко. Новини. Телеканал «Інтер». У Пар'є закликали негайно звільнити Олега Сенцова. Таку заяву оприлюднила прес-служба асамблеї. Зазначається, звільнити українського режисера необхідно, бо стан його здоров'я викликає занепокоєння. Заодно асамблея закликає звільнити всіх 64 українських в'язнів, яких утримує російська влада. І на підтримку Олега Сенцова висловилося і посольство США в Україні. Відповідно, заяву амбасада опублікувала в своєму твіттері. Наголошують, що українського режисера і активіста за безпідставними звинуваченнями тримають у в'язниці вже майже 4 роки і закликають російську владу звільнити політв'язня. Відразу 6 трамвайних опор впали на проїжджу частину в Миколаєві. Ніхто не постраждав, на дорозі не було ні перехожих, ні транспорту. У комунальному підприємстві «Миколаїв Електротранс», на балансі якого перебувають опори, кажуть, причина в зношеності. Трамвайні лінії уздовж однієї з найстаріших вулиць міста понад 100 років. Щоб відновити опори і рух трамваїв, знадобиться щонайменше 5 днів. 300 ящиків з цигарками виявили прикордонники на пункті пропуску Дякове на Закарпатті. Водій зі Львова віз нібито кухонні меблі до Румунії. Однак службовий собака винюхав інший товар. І справді, під час огляду в авто знайшли контрабанду. Її вартість понад 1 мільйон гривень. Сьогодні у Києві на столичному стадіоні Лобановського у фінальному матчі жіночої ліги чемпіонів зійдуться футбольні команди «Вольфсбург» та «Олімпік Ліон». Напередодні спортсменки прибули до столиці. З'їжджаються потроху і футбольні фани, але основний потік вболівальників очікують у переддень чоловічого матчу ліги чемпіонів. Чи готовий Київ приймати гостей, з'ясовував Даніїл Снісар. До головної футбольної події ще кілька днів, а поліцейські вже активно патрулюють столичні вулиці. Цього тижня за порядком стежать 12 тисяч правоохоронців. Це копи, нацгвардійці, вибухотехніки та оперативники. Перевіряють як автівки, так і перехожих. Тож без документів радять на вулицю не виходити. Відпрацьовано саме супроводження, забезпечення проїзду, обмін інформацією в радіоефірі і інформування чергової частини і ситуаційних центрів. Переконаний, ми зробимо все для того, щоб і фінал Ліги чемпіонів пройшов на високому рівні. І кожен, хто приїде в місто Київ, бачив, яке комфортне, красиве місто. І хотів, і мав бажання знов повернутися в наше місто. До Києва прибули перші спортсмени – жіночі футбольні команди «Вольфсбург» та «Олімпік Ліон». Свій фінальний матч вони розіграють на стадіоні Лобановського. А от на приліт основної частини футбольних фанів – близько 13 тисяч. У Борисполі очікують у п'ятницю та суботу. 26 числа прилетает к нам 77 рейсов. И вся логистика перемещения пассажиров рассчитана таким образом, чтобы у нас максимально не пересекались потоки болельщиков Реал Мадрида, который обслуживается в терминале Б, с потоками болельщиков команди англійської, яка буде обслуговуватися в терміналі Д. Що для фанів свято, для водіїв – морока. Центр столиці вже тиждень у заторах. Стояти в них автовласникам доведеться до недільного вечора. Доти в середмісті проїзд обмежений. Змінять свій рух і кілька десятків маршрутів громадського транспорту. Детальну інформацію можна знайти на сайті «Київпастрансу». Для зручності вболівальників у ніч проти неділі продовжать рух метро та наземного транспорту на 3 години. А власники квитків на фінальні матчі взагалі зможуть користуватися проїздом безплатно. Центром футбольного свята стане фан-зона на Хрещатику. Тут фанів розважатимуть артисти, аніматори та музиканти. Цей майданчик зможе одночасно вмістити до 20 тисяч людей. Для вболівальників транслюватимуть футбольні матчі у прямому ефірі на великих екранах, а знамениті футболісти європейських футбольних клубів влаштують автограф-сесію.
Даніил Снісар, Даніель Косаковський. Новини телеканал Інтер. Наступна наша історія про щасливий порятунок. У грудні ми розповідали історію Наталії Заремби, вагітної мами двох дітей, в якої діагностували рак. Завдяки небайдужим кошти на лікування таки вдалося зібрати. Жінка успішно пройшла лікування. Як зараз живе родина? Дивіться в сюжеті. Діда, давай. Кораблі. Її маленьке чудо, син Андрійко, народився на 7-му місяці вагітності. Наталі потрібно було терміново робити операцію. Виношуючи дитину, жінка хворіла на рак. Після народження малюка почалося лікування. Обслідування, на мутації здавала, комп'ютерна томографія, МРТ, мене мучили зі всіх сторон. Світили, як могли, обнаружили, що це ж 8 метастаз, все, потім вони на 30% виросли за 2 місяці, поки я ще ходила беременна. Першу операцію жінці зробили вже за 2 місяці, видалили майже всю праву частку печінки. Наталія пригадує, було нелегко. Все було дуже плохо, звісно, після першої операції. Я ходила жовта, говорила, я аватар, така жовта. Була жовта, білорубін був високий, ужасно, тобто плохо, і таке взагалі стан, плохо, нічого не їла. Але підтримка рідних, а головне маленький син, який чекав на маму вдома, швидко поставили жінку на ноги. Я вже прийшла додому. А тут 2-місячний ребеночек, 3-кілограмовий, і коліки в самому розгарі. Я от ця ребенка, і все. І у мене за 2 дні жовтизна зійшла, я вже сама бігати почала, вже нічого не болить. Окрім малечі, Наталю вдома чекали старший син і донька. Чоловік Андрій вчився справлятися з усім сам. З підтримкою жінки. Она контролировала весь процесс по телефону. Без ее поддержки не справился, наверное. Своєю мамою діти дуже пишаються. Матуся, чарівна, турботлива, захищає, зігріває, любить. Найрідніша мені людина, чарівна красуня. Аліна і Сашко з нетерпінням чекають, поки підросте їхній маленький братик, і вже показують, в які ігри з ним гратимуться. Да, он тебя поразбивал. Ну, у меня разобьешь? Разбил, конечно. Попереду в Наталії реабілітація і багато планів на майбутнє. Жінка вдячна всім, хто допоміг їй в часи хвороби. Тим же, хто зараз на шляху до одужання, радить ні за що не опускати рук. Анастасія Старовойт, Андрій Костюк, новини, телеканал Інтер. Вибух феєрверків стався у приватному будинку іспанського міста Туї. Загинула жінка, ще 26 людей поранені. Травми отримали 7 дітей. Будинки поблизу зруйновані вщент, а в радіусі кількох кілометрів вибиті шибки. Поліція затримала власника піротехніки. Він – колишній директор закритого нині заводу феєрверків. Ймовірно, вироби звідти він зберігав у будинку, і вони вибухнули. У бразильському Ріо-де-Жанейро третій день поспіль протестують водії. Їх обурює ріст цін на пальне. Сотнями вантажівок вони заблокували головні дороги. У заторах усе місто. За останній рік ціни на пальне в Бразилії зросли наполовину. Нині дизель в країні коштує понад $1. Через протести місцева влада вже скасувала податок на пальне, проте водії і далі протестують. Щонайменше 9 людей загинули внаслідок повеней на Шрі-Ланці. Підтоплення спричинили потужні сезонні зливи. Постраждали від стихії понад 38 тисяч людей. Влада попередила, доведеться відкривати шлюзи на річкових дамбах по всьому острову, адже вони можуть не витримати натиску води. Через це низовини опиняться під водою. Жителів цих районів евакуювали, найбільше опадів синоптики прогнозують у четвер. Потім негода відступить. Не поспішайте викидати непотрібну косметику. З неї можна зробити акварельні фарби. Таке вигадала британська студентка, бо вдома назбиралося чимало непотребу. Цим хоче врятувати планету від сміття і надихнути художників. Рецепт фарб дивіться у нашому наступному сюжеті. Аміні 23. Вона студентка-старшокурсниця з університету Сасекса, майбутній дизайнер. Впродовж року дівчина навідувалася до одного з магазинів косметики неподалік. І щомісяця забирала звідти мішок тіней для повік, які продавці списали.
У магазинів є певні правила. Якщо товар падає, ламається або стає задавненим, продавці змушені викинути його у смітник. З того, що вдалося врятувати зі сміттєвого кошика, юна дослідниця навчилася робити акварельні фарби. З усіх цих засобів я роблю порошок. Це буде пігмент, такий, як у цій баночці. Потім я змішую його з гумі-арабіком, смолою, яка зробить розчин в'язким. Далі додаю медичну жовч і дистильовану воду, аби фарба була рідшою. Більше жодних хімікатів не потрібно. Така субстанція сохне добу і вже готова до використання. Аміна переконує, її фарби нічим не гірші за звичайні, навіть кращі, виблискують на папері. Ці фарби легко наносити на папір і змішувати з іншими кольорами на палетці. Від звичайних акварелей мало чим відрізняється. Хіба що трохи більше блиску від косметики. Це помітили художники і митці, які вже випробували мої фарби. Ідея переробляти косметику з'явилася в дівчини випадково. Помітила, що вдома забагато бляшаночок і палеток, якими вона не користується. Тож мета студентки шляхетна. Каже, в такий спосіб можна врятувати планету від тонн сміття. До того ж, свій винахід називає складовою так званої циклічної економіки, коли відходів мінімум. Сировина переробляється кілька разів і ніщо дарма не викидають. Це чудова можливість для великих виробників косметики, адже вони не просто зможуть отримати прибутки від того, що йде на смітник, а й покращать свій рейтинг, оберігаючи довкілля. Аміна мріє не лише співпрацювати з магазинами та виробниками декоративної косметики. Сподіваються, що художники захочуть теж допомогти планеті і віддаватимуть перевагу саме її фарбам. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Бразилії чоловік, засуджений за вбивство, за кілька місяців вирив 70-метровий тунель зі свого туалету в камері. Навіть зумів протягнути туди кабель із лампочкою. Утім, коли до фінішу лишався метр, втікач помер від нестачі кисню. Тіло виявила поліція. Після цього прохід залили бетоном. У Британії на кінних перегонах журналістка одного з телеканалів зупинила на скаку коня, який перед цим скинув жокея і мчав на неї. Попри те, що дівчина потрапила під копита тварини, вона швидко підвелася і змогла приборкати скакуна. Коментатори зазначили, що така блискавична реакція заслуговує на окремий приз. Виявилося, журналістка з дитинства їздить верхи. 21 тисячу фунтів торгувала британка за сувеніри, отримані на весіллі принца Гаррі та Меган Маркл. Запрошення на церемонію, окрім родичів королівської родини, отримали і 1200 пересічних британців. Усім їм роздавали щось на згадку – шоколадні медалі, магніти, пляшки з водою, лист запрошення та інше. Усі ці подарунки жителька Лондона Клер Олівер продала на інтернет-аукціоні. Коментувати своє рішення відмовилися, лише зазначила, що й інші володарі сувенірів чинять так само. А я бажаю вам легкого дня і прощаюся до завтра. Бережіть себе.